Президентом Зімбабве став Емерсон Нангагва, до сьогодні віце-президент країни. Він склав присягу на столичному стадіоні, в урочистій промові пообіцяв вивести країну із економічної кризи. Подивитися на церемонію інавгурації прийшло близько 100 тисяч людей. 75-річного Нангагву в Зімбабве називають «крокодил» від назви фракції, в яку парламенті він очолює. Державними справами він опікуватиметься менше року, до дня, коли мала закінчитися каденція попереднього президента Роберта Мугабе. Потім будуть вибори. Мугабе оголосив про відставку на початку тижня, ще раніше його взяли під домашній арешт.